активісти продовжують відступати. Наразі їхні підрозділи сконцентрувалися в Антрацитівському районі Луганської області для того, щоб було легше відійти до Росії. Про це щойно повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко на прес-конференції, яка наразі триває в українському кризовому центрі. Під час рейду українські десантники знищили 3 блокпости та велику кількість живої сили та техніки бандитів. За розвідданими десантників накрита частина бронегрупи терористів, що відходили з Горлівки ударом з повітря разом з бойовим розрахунком, знищено мобільний зенітно-ракетний комплекс у районі Суходольська.